17.6 million, while the non-Ukrainian population increased by 5.6 million. When we consider that Ukraine once had the highest rate of population increase in Europe, around 800,000 per year, it is easy to see that the Russian policy has been accomplished. These have been the chief steps in the systematic destruction of the Ukrainian nation and its progressive absorption within the new Soviet nation. Notably, there have been no attempts at complete annihilation, such as was the... Сьогодні ми в центрі Берліна 5 серпня, в день пам'яті жертв совєтського режиму, маємо експозицію, інсталяцію із Леніними у сміттєвих пакетах. 30 років людина збирала колекціонер Ленінів, щоб віддати нам, щоб ми зробили з ними те, що буде корисно для України, розказала насправді правду. А коли нас запитують, чому ви зносите пам'ятники Леніна в Україні, ви ж він ж не зробив нічого поганого, він не Сталін. Він загалом створив Україну. Це потурання російські. Пропаганді і російська пропаганда і пам'ятники Леніна тільки притягують більше Російську Федерацію, яка насправді не знає кордонів. Сьогодні ми роздаємо листівки із цитатами з лекції Рафала Лемкіна, який імплементував термін геноцид. А також слухаємо його лекцію на повторі сьогодні з 9 ранку до вечора про совєтський геноцид проти українців. Він каже, що він почався не з Сталіна, він почався в день, коли Ленін знищував, атакував Україну, Українську Народну Республіку і завойовував. А після цього почав геноцидні дії, починаючи від інтелігенції, вчителів, духовенства і перепотім до селянства.